20 seconds and counting. T minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Ні чоловіка той самий тріснёх у незграбним скафандрі самого себе. Ніби восьминог, який по собі покинув атраманти збег. Причому ти, як у тису світу, де між усім і нічим. Ляці і мовчи, бо немагчимо обрати тільки одну з причин. Гетих уцьокав, праз перегрузки тим, ким ти насамреч не йость. Куди до батьков тебе бусил принес, іде надалі і до жалю не льос. І ось от центру світобудови навпрост до нори кротової. Усе готово, показники в нормі, давай нырца праз яє наскрозь. А для прозорою верніков, назад прозори до терніїв. Туди йде нове сонце, загляне у нашу безконцость. За страти вери про стратосферу, значно вище, чим летить душа, і вишей за повітряний шар, у який ти колісся наївно повірив лошара. Про стемру і пустечу етеру, про нерозуміння і нерви. І звальвать, напевно, раніше було треба. Ти гребаний геній, речі пакуй. Пакуль родний кут, пакуль ні дому, ні вулиця. З допущальної ваги тільки некалькі унців. На обіцяння вернуться, відомо, гета відбудеться. Откинувши все, не марнуючи часу, я буду вельми імкнуться. Хатою автоспином альбо бізнес-класом. Але з іншого боку, коли заняться самим простим аналізом, усі, кого ви так просили застаться, ні водного разу я ще не верталися. Махчима яны і летять назад у гэтых своїх герметичних капсулах. Але хто б там вон з їх што не казав, яны ніколи ще не верталися. Яны не верталися. Яны не верталися. Finally gave me a window to look out. 11 Houston, your guidance has converged. You're looking good.